Я хочу розкрити ще одну брехню, коли сьогодні людям розказують. Подивіться свої платіжки, ми вам на 30% знизили вартість за комуналку. Це неправда, тому що із цієї платіжки виділено окремо платіж, який приходить іншою платіжкою, вартість транспортування газу. Так от, коли ми отримуємо сьогодні платіжку, здається, комуналка менша, слідом за нею йде платіжка, де вартість транспортування газу. І коли ці дві платіжки сплюсувати, вартість за комуналку більша, ніж минулого опалювального сезону. У мене питання до уряду. А де ринкова ціна на газ? Ви нам вішали лапшу на вуха. Ви розказували, що ціна на газ у нас ринкова і регулюється ринком. Так Україна купує газ на 30% дешевше, ніж було минулої зими. Чому люди менше не платять за цей газ? Що це за вартість транспортування газу? У селах люди труби клали за свої гроші, створювали кооперативи, будували підвідний газопровід до села і розвідні газопроводи. Проводи по селу. І сьогодні вони за свої гроші, то, що потратили, зробили труби, вони ще повинні платити за, тепер за вартість цих труб. Нашим салом і по нашій шкурі. От як це називається. Тому це великий обман, коли людей продовжують витягувати останні гроші.